Чернігівець Юрій, колишній старший офіцер поліції, з першого дня повномасштабного вторгнення рашистів на територію України став на захист нашого міста, а відтак боронив повітряний простір північного форпосту. Чоловік згадує, батальйон, в якому він несе службу, збив ворожий літак, який впав у мікрорайоні Масани. Це відбулося десь на самому початку березня. Ми це були по місту, їздили техніка протиповітряної оборони першої танкової бригади. Стояли хлопці, крім нашого батальйону, стояли хлопці батальйону охорони. Тож оці підрозділи – це ті, які відповідали за чисте небо над Чернігом. Якщо ви помітили, десь з 5-6 березня ворожі літаки дуже припинили свої польоти над Чернігом, тому що кожен їх виліт закінчувався для них ганебно. 19 грудня, напередодні дня вшанування пенсіонерів та ветеранів МВС, медалями за оборону Чернігова нагородили тих, хто показав приклад сумлінного виконання професійного обов'язку. Дві нагороди вручено посмертно родинам загиблих оборонців Чернігова. Виконувач обов'язків міського голови Олександр Ломако зазначив, для нього честь особисто вручити нагороди тим, хто, ризикуючи своїм життям, не дав ворогу захопити Чернігів. Ми пам'ятаємо, що 24-го і обласний відділ, і інші відділи були пусті, і, ну, на жаль, по-різному до своїх обов'язків ставилися. І була інша черга людей за зброєю. І приємно бути зараз в приміщенні, в колективі з людьми, які були в другій черзі, тому що саме завдяки цій другій черзі місто організувалося, мобілізувалося і дало гідну відсіч ворогу. Саме завдяки таким, як ви і вам, ми зараз живемо в українському Чернігові під українським прапором, плануємо якийсь завтрашній день. Це важко назвати безпечними умовами, але все-таки на жодний день, на жодну хвилину Чернігів не був ні окупований, ні змінений тут був прапор. Тому щиро вам всім дуже дякую. Разом, я сподіваюся, що обов'язково ми переможемо. Відтак, нагороду одержав 58-річний Віктор, який разом зі своїми побратимами, ветеранами МВС, попри спроби окупантів пробратися у місто, цілодобово патрулював Чернігів та відповідальні ніс службу на блокпостах. Був виступ міського голови. Він повідомив, що місто готується до вуличних боїв. Ну, в принципі, я розумію, що таке вуличні бої, тому що в 2014 році специфіка нашого підрозділу була пов'язана з веденням боїв в міських умовах. Тому ми розуміли, в принципі, що одною з головної задач оборони міста будь-якого – це не допустити прориву противника в саме місце. Мені дуже приємно. Це, я вважаю, така найпрестижніша нагорода, тому що це нагорода від громади міста Чернігова. Тобто від тих людей, яких я знаю, які поруч зі мною живуть. Тобто дуже приємно, що люди, які оточують мене, в залі прийняли рішення про таку нагороду. Нагадаємо, медаль за оборону Чернігова запровадили торік, аби подякувати захисникам і цивільним, які під час рашистської навали у лютому-березні 2022-го допомогли місту встояти та ще раз нагадати, громада пам'ятає та цінує своїх героїв.